Доброго дня, ми з України, і ми на зв'язку. Сьогодні святкує своє свято Держпідзв'язок, без нього нічого б нас не вийшло, це дуже важливо, тому що зв'язок, він дає комунікацію та можливість координати свої дії. Дуже дякую. На жаль, під час ракетного обстрілу будівлі ОДА загинули два держпідзв'язкіста, це Андрій Чернявський та Діма Кондратенка, нікого не пробачимо, гарні були хлопці, сильно допомогли, з першого дня були разом. Будемо бути далі, всі зі святом. Україна перемагає у війні, бо ми всі воюємо разом. Неможливо виграти війну без зв'язку. Неможливо зберегти важливі для громадян та країни дані без надійного кіберзахисту. Неможливо донести мільйонам правду, якщо знищено телебачення та радіомовлення. Неможливо не згадати людей, які забезпечують це. З вашим святом і з Днем Держспецзв'язку. Захисники і захисниці з Держспецзв'язку віддані своїй роботі на 100%. Віддані своїй державі на 100%. І так само на 100% віддані головній цілі, яка зараз стоїть перед нами – розбити ворога та наблизити перемогу. Зробити цього без команди Держспецзв'язку було б дуже непросто. Є у службі наші земляки з Житомирщини, які віддали за це найдорожче – власне життя. Ці герої – Василь Ліщук та Олег Камза. Також у Часовому Ярі загинув ще один боєць сусідної Хмельниччини – Валерій Ярощук. Ми вдячні їм та їхнім близьким за цей подвиг. Ми завжди залишаємося на зв'язку. І я в цьому хочу подякувати нашим працівникам Держспецзв'язку України, особливо нашому обласному управлінню Держспецзв'язку в Сумській області, всім держспецзв'язківцям України. Без вас наша робота і наші успіхи по визволенню Сумської області насправді були б неможливими. Дякую вам, міцного здоров'я, успіху, щастя і миру всім нам. Ми сильні, бо об'єднані. Ми об'єднані, бо впродовж цієї війни ми можемо зв'язатися з важливими для нас людьми. Рідними та близькими, генеральним штабом і солдатами, волонтерами, президентом, союзниками з усього світу. І все це – робота великої та професійної команди Держспецзв'язку. Вітаємо вас з професійним святом і бажаємо ніколи не здаватися і далі всім демонструвати, що ви – найкраще. Сьогодні ми дякуємо вам, хлопці та дівчата, зв'язківці, за те, що у найскладніші часи ми можемо сказати своїм рідним та близьким «Привіт, я на зв'язку». На жаль, такі слова не можуть сказати герої Харківщини Олександр Тарануха та Кирило Вихватенко, які забезпечували зв'язком і віддали свої життя у найскладніші часи протистояння із Російською Федерацією, із агресором. Буде зв'язок – буде перемога. Слава Україні!